Чого не бігає? Слава Україні! Героям слава! Всім привіт, друзі! Скіл та Київ Юнайтед зустрічаються зараз. За скіл будуть грати сьогодні Шаліма Владислав, перший номер, четвертий номер Невих Олександр, десятий номер Завалішин Денис, восьмий номер Ворона Микола, 79 номер Пономаренко Руслан, сьомий номер Пономаренко Сергій, 15 номер Левада Артем, 13 номер Бобровський Олександр, дев'ятий номер Ромашко Ігор. За Київ Юнайтед сьогодні зіграють за чемпіонів, сьогодні на останню гру чередні колеги, який нахвалив зараз, це буде жовта. Далі Черковський Євген, 10 номер. Сьомий номер Воробьов Віктор, 52 номер на Буц Ігор, 13 номер Карпенко Віктор, 66 номер Карпенко Любомир, 15 номер Дячок Едуард. Ось такі склади, такі збори. Ломічка, ломічка, молодець, супер. Чередник перевів на Черковського, Євген. Дячок. Коля, Коля, це твой, хоч. Ладно, скажи, Коля. Пауза. Невах відіграв на Руслана Пономаренка. Ворона. Невах. Пробиває Олександр. Давай тритон, тритон. Говорили, не буду тебе. Не зри. Ворона. Микола як збирається двох гравців. Трошки все робили для того, щоб збити ось цей темп атаки. Ну і частково це вдалося. Насправді Євген Черковський переводить на Олега, чередник, Дячок Едуард. По одному фолу ми вже маємо з вами на початку зустрічі. Царковський Євген перевів на Дячка Едуард, дивну передачу віддає. Ігор! Давай, давай, на свою, пацани, на свою лицо. На нашу зміну. На нашу зміну четверта. Євген Царковський. Руслан Пономаренко. Непогану стартову швидкість демонструє Руслан. Черковський. Віта, віта, ніже! Ніже, ніже, ніже! Пономаренко відіграв на Леваду, Артем загострює, Бобровський ідеально передачу Завалішина. Денис якось важкувато виглядав зараз на прийомі м'яча. Черковський відіграв на Дячка Едуард.
Бобровський. Хорошо, хорошо, молодці. Левада. Завалішен. Буц там, я думаю, відчув важкість. Друзі, чемпіони Київ Юнайтед в цьому сезоні, ну, суперову гру продемонстрували. Ігор дуже стабільний, голкіпер. Я навіть не пам'ятаю, скільки ігор його не було, можливо, лише одна. Ну, може, максимум дві. Там треба дивитися статистику. Але дуже якісний сезон вся команда провела. І мала перевагу, по факту. Так, вони програли минулу гру. Але, друзі, я не раз спостерігав, що коли втрачається мотивація справжня, команда якось починає не так з апетитом шукати ці моменти, ці нагоди для того, щоб забирати перемогу за перемогою і далі. Нагородження ми проведемо для колективів. А трошки пізніше про це я сповіщу в групі капітанів. Чарковський. Це в спину. Пас. Савалішин грає на леваду. Воробйов. Олег. Чередник на замасі прибирає. Далі леваду прибирає. Ну, там вже забагато контролю, але виходу немає. Доводиться щось вигадати. Лево, хто? Женя, гей! Чередній лічок, Чарковський. Чернік на заміну пішов, зараз відпочиває. Ну, ось цей індивідуальний спринт між трьох гравців втомив організатора і капітана колективу Київ Юнайтед. Левада грає в пас, Невах. Замах вже ще до того, як обробив м'яч, вже був при ньому. Можливо, вони деяке залякування навіть. Це я залякування. Люба, ближче к іграчку, найди іграчку. Едік, вище, ти вище. Це... Забігай, Ігор, забігай. Я! Давай, блядь, полуктя в спині! Полуктя в спині! Чарковський. Любомир Карпенко на техніку. Майже. Роман Круш пише, форварда не вистачає Київ Юнайтед. А як же відновлення у Романа, як коліно? Відпиши, в якому стані нога. Я рахую 2, 5 був на ліді, 3. Застряг Карпенко Любомир, але зміг звільнитися. Саморуч. Карпенко, Віктор. Дячок як за боротьбою скучив Едуард. Мені так здається, ось такими моментами нагадує про те, що можна десь і зачепитися, погристися. Любомир Карпенко. Пройти Неваха так не вдається. Сьогодні Олександр викладається на 100%. Завалішин. Дячок. Сань, дядь, Сань, ніже, Сань. Ніже, ніже, люк. Женя, твой догони, Жень.
Ворона. Ромашко. Роман відписав, що все ок, скоро буде бігати. На штангу. Об него стрей. Игорь, вас в угол! Коля, в угол добегай! Коля, мотяй! Любомир приводить на Олега, чередник. Муравйов в своєму стилі під ліву ногу проривається, фактично і заробляє кутовий. Ворона зберігає м'яч в полі. Ромашко, слабка передача для Ігоря. Відверто. Пономаренко. Сергій відіграв на ворону. Ворона б'є. Ще один суперовий момент для скіл. Ворона забиває Микола своїми, скажімо, креативом і ідеями. Зміг спантеличити трошки активного блокування такого в рамках правил. Ми побачили від представника скілу, це спрацювало. Ні, твоя серця! Господарі відкривають рахунок скіл. 1-0 проти Київ Юнайтеда, проти чемпіонів. Але часу ще дуже багато для того, щоб побачити різне. Бобровський. Ворона. Ванечка. Хорош, Руль, хорош! Забирай! Пономаренко, Руслан. Під себе! Люка! Пацани! Бадьок, бадьок, сиди! Хорош! Міночку, парні, хто міночку? Непогано пробуває Воробйов. Вдвоєм готовий вийти? Так. Справа, до речі. Можеш спішати? Не. А що за золото? А що за? Ні, подождіть, стоп, це виходив. Подождіть, стоп. Два чоловіка виходило. Я виходив. Два чоловіка виходило, він второй виходив. Два чоловіка виходило. Виходило два чоловіка, він второй був. Ні. Два чоловіка виходило. Два. Повірено слово. Ні, не ба питань, два чоловіка виходило. Перший раз таке чую. Мені то сповідно, мене там збили, пенальті. На виконання діє Дячок Едуард із передачі Воробйова Віктора. Зрівнює рахунок. Манішка. Ну, це понятно. Я хочу дуже. Відійти назад, бо не хочу. Дай кромку до того. І непоганий момент. Давайте дамо.
Все, друзі, тайм-аут. Може перейти. У нас, кстати, теж є один. Ты был молодец, смотри, что если тебя отпустят, то ты ему посыла за ним. Да. Не, я еще и запомнил сейчас, но можно бы запомнил. Ну, в чем? Зачем? Все нормально, все хорошо, да? Чуть-чуть ватно, конечно. Саша, ты выдал свой диск. Нет, все хорошо. Что где-то больше быстрее. Не-не-не-не-не. Все хорошо, играем тогда так, пару минут и следует. Да, я сразу бегу на замену. Хорошо, я тебя жду. Месяц один, чтобы простыл. Я. Вот им Даня. Сейчас подойдите, стоп. Заморозка нужна. Причем он без момента потоплет, а потом стоит, блядь, мяч просто штидует на место. Стоит и смотрит. Ближе. Мяч на линию! Сюда! Построим. Чарковский. Хорошо, дячок, забегав ту зону. Я знаю. Молодцы. Пару минут, давайте. Умница, сохрани, Жень. Чарковский выиграл на Воробьева. Чернік, закидання на Віктора. Віктор ставить корпус, б'є. Некомфортно підняв м'яч ще для Шалімова. Владислав там вимушений обличчям, як я побачив, збивати цей м'яч. Ромашко відіграв на Шалімова. Молодцы. Цікаве рішення від Левади. Хорошо, Олеся, умничка. Молодец. Буц, рятуй ворота. Левада якісно скинув, але ось це вже падіння від нових, звісно, не хотілося б бачити. Ромашко. Левада. Молодці. Хотів гол побачити, Сокіл. Забирайте. Я забрав. Чарковський. Чередник. Сувалішин як підбирає зараз 3 в 2. Ну як розіграють? Ближе. Ідеально пробиває тут Невах із прострілом, і з пасом, і ударом. Все в одному тут було. Знову попереду скіл. 2-1. Рахунок стає. Молодці, пацани, молодці. Люба, на нас. Як я розумію, їде підтримка вболівальника на байку. Чередник. Олег прокидає. Карпенко. Чарковський. Ромашко.
Всі вісь! Можем далі. Стоїм, стоїм. В центрі прийшов брат. Полю. Корона. Там, доставать его! Отлично, отлично, супер, умница! Игорь, сам заканчивай, Игорь, заканчивай удар! Сейчас, есть, Игорь! Ромашко! Держи! Умница, Сань! Нам слава повірили, Сань! Игорь, оставляй! Скилл делай! Сань! Коль выше, Коль! Прямой! І ось так забиває зараз Ромашко, покращує ситуацію. Приїхала підтримка, да, і одразу є забитий. Талісман приїхав. Це не означає, що не треба біжати. Треба біжати. Давайте, більше движення. Давайте, пару минути ставимо на 2-0. Умница, Вить, умница. Нашли игроков. Давай, вышли. Пойдем на вторую. Да, шире, да. Да. Навесная передача за Валишин. Хорош, хорош. А там первый. Вот, какой третий. Донець ближе, переводить на Руслана Пономаренко. Бобровський просто назад. Олександр. Бік Шалімова. Левада. Хто? Включай! Давайте, як тільки буде перерва. Вибивай! Викати на сірого! Є! Хорош! Сірий, кричи! Хто не бачить? Часи, що можна? 7 секунд до кінця. Наш м'яч. Як вони на нашому м'ячі? Жовтий м'яч. Як це? Як це? Хто вибив? Жовтий м'яч. Ні, жовтий м'яч. Все, забить! Поверьте нас! Поверьте нас! Ну просто скажи, що мене не було. Давай, посерйозно. 7 секунд.7 секунд. 7 секунд. 7 секунд. Просто возьми ударю. Правильно, решу там. Церемония. Воткнули 8-3, воткнули. А нас ще, на, глядіше, що ти головину. Да, надо было позвонить тренеру приехать. Так тренер, блин. Тут игроки не приехали, а ты про тренера. Сейчас будет полегче. Руль, ты на этом фланге, да, играешь? Да, там не очень решительно. Это моя тема. Еще и Лавочка, помогите, пожалуйста. Раз. Я прошу. Thank you.
цивілізувати, щоб дьорнути. Головне, бог не кричали. І отак було. Гляді. Ви типа дивіться на мене, ну дивіться, що там пішки контролюють, то типа щоб там забігали. Я не знаю. Я тебя не вижу. Ты понимаешь, насколько я тебя не продавлю, я тебя увижу. У нас усиление, пацаны. Замена, давай, Дэн, в те ворота. Все домой. Все домой. Тём, ну чувак прочитал. Я качнул его, а он из-за меня выскочил. А ты отдал. Там много. Так уже надо было на меня давать. Ну ты да, пацаны, это было очень жидко. Все так ты знаешь. Чемпіонат України. Що, можеш другий ламати? Це, друзі, продовжуємо. Воробйов грає на Олега. Чернік розстріляне на Воробйова, наче по книзі футболу, як деякі більш дорослі гравці полюбляють казати. Він прокидує руку, Гуля не відкриває. Виграє. Все, якісний м'яч ми з вами бачимо. Ширину! Коля, уходи! На мій погляд, це навіть показник, що погано починає другий тайм зараз. Ігор, розмотався, Ігор! Пусть уходь! Ігор, бінт! Далі смотри. Ручка, качаємо, дружище, качаємо, не стоїв. Є, можна. Є ззаді. Коля, уходи, Коль, не туди! Там душить! Царковський! Руля лучше! Не вдається приховану передачу віддати Євгену. Олександр Бобровський. Коля, Коля, движення! Давай ще йому! Ігорю, дай йому пас, движення, предложи себе. Серый стоїть, рядом з ним ігрок. Коля, ширину. Дячок вибиває Едуард лівою сильно вище. Контролюється Шалімов об'єктивно. Ви бачили це? П'ятою точкою на еластику ще не забивали. Забиває Воробйов Віктор, він перший. Відкриває такі м'ячі. Ну куди? Ну в жопу йому попав, чому? Нам бити треба. Уходь! Перше, кажу я серйозно, перше на еластику забивають п'ятою точкою. Тим паче активно. Працювати все своїми словами. Можна навіть жартувати. Жопа, а не гол, як то кажуть, але ефективно. Воробйов Віктор молодець, насправді зорієнтувався і нахилився для того, щоб м'язи більше напряглися і відскок м'яча був сильніший. Заваліш. Невах. Руля, руля,
Правда, успел. Левада Артем, ось такий. Розгін набирає. І є завершення. Якісно це виглядає, друзі. По футзальному, кажу. Нарешті тактично і симпатично. Це виглядає від скілу. Дуже багато акценту робили саме на такий розіграш. Зараз один з них спрацював. На таке приємно дивитися. Але не Київ Юнайтед, я впевнений. Карпенко Любомир. Чарковський. Буц. Карпенко Віктор. Ніже, пані, ніже. Іди же, іди. Оп. Я. Давай за Бей. Не бросайся. Сав, нікого! Тільки не білий. Сина тобі. Тільки не білий. Да. Виводи, виводи. Є. Ніже, Ігор, ніже, Ігор. Хорошо. Подивіться, у нас все четверки. Четверки міняють. Ну, блядь. Все на свою голову. Наш мяч. Меняемся, пацаны. Там. Так и повнимательнее, парень. Все нормально. Все, давай. Мобровский. Вы, блядь, гоните. Стоял, прямо на линии. Блядь, за сегодняшний день уже четвертый гол, пацаны. Люба, давай. Руля права. Плотнее с игроками, пацаны, плотнее. Чарковский Евген на Карпенко Любомира. Снова Чарковский. Найди тут. Просто сразу перестраиваем. Слева отправился. Чуть-чуть плотнее, рулечка, плотнее, руля. Бобер, это твой. Атакуй! В нього нема опції! Атакуй! Заплутався Євген! Руслан Пономаренко! Блядь, ну що ви біжите, як блядь, тут Руслан? Що? Народ, ви не хочете одного випустити для рушення? Бам-бам-бам-бам! Пономаренко! Хорош! Лицом, пацаны, полминутки смена. Ігор Мелконян приєднався до нас. Каже, що бачить, що у Київ Юнайтеда всі повернулися. Можна сказати і так. Гаврленко Юрія ми тільки не бачимо. Глубже, глибину. І Голобородько Єгора. Давай, руля. Шалім. Руль, ну ти ж дзюдо займався, покажи йому. Кинь його через бедро. Гарний настрій сьогодні у обох колективів, насправді. Любомир Карпенко. Уже, Уля, умниця, Руля, умниця. Чернік. Руля! Коля, спина, внимание. Вставай. Хорош! Смена пошла, давай, парни, умницы. Один. Два. Еще один. Левада. Прокидання на Неваха. Ну тут Олександру важко було і виграти боротьбу, і якось зачепитися за м'яч. Трошки вектор цього руху Воробйов точно поправив би.
Левада. Завалішин Денис. Кидає на Сергія Пономаренко. Знову завалішин. Просто ради контролю. За ради контролю. Віть убіжав туди. Сергій! Хорош, хорош, Сереж. Ниже, ниже сразу. Сереж, меняйся. На своем. Карпенко Любомир, Завалішин, Левада, Денис Завалішин, вхід. Що Артем наробив тут? Чому не прокидав собі? Скажи, краще було би далі вибити вже тоді раз. Що хто отримує? Відкинув м'ячик на 2 метри. Хорош, хорош, думайте. Дай чекліва! Хорош, Сергій. Там ти підбачав. Ти прокидував, кіньте Тьомі в центр. Я видел, что тут его тоже видел. Я хотел прокинуть, я понял. Да, я понял. Ничего, давайте, ближе к игрочкам, поработайте. Здесь поймал. Есть просто изменения? Переодеваться. Ахатина! Ой, хорошо. Хорош, да? Вот. Дячок Эдуард. Чарковский. Завалишин. Левада на виконання. Буд все контролює. Тут одразу вкидає на Черковського. Євген починає атаку для Київ Юнайтеда. Дячок. Спробуй розхитати. Ніхто не сказав, що позаду збираються гравці. Завалишин. Переводить Денис на Ромашко. Ромашко в дотик на Невака. Трошки це в спину. Там ніяк вже не спинитися фізично було Олександру. Не фалі, Сань. Да, готовий. Все. Коля. Уже, Сань, ніж, Сань. Ігор, перекрой більше центр. Женя, дай движение чуть больше. Воробьев. Контролируй. Двигайся, двигайся, в центр ходи. Поджимай. Ісус. Том, дай. Коля готов. Сзади. Завалішин. Невак відіграв на ворону. Микола може там розхитати один в один. Хорош! Що, дофіга? Вітя, помоги, Вітя! Іва! Іва! Я! Саня, смена. Да. Невах. Меня замен. Есть. Урона. А чому виключається Завалішин Денис? Давай. Ще ж був на полі. Любомир Карпенко. Чередник. Чарковський. Да, тебе проходил пас, да? Ты что, спину? Хороший гол. Можно мышь? Идем, надо пробовать. Центр. А сколько осталось? 8. Оля, давай! Олег, черник. Чарковский. Лучший, не спеши! Блядь, ви лучше по полю во время игры бігайте. Так один спроба від Любомира. А ти там не розстраюйся, дай. Один-один я сенсі полю. Ворона. Черковський. А м'яч то на боці Київ Юнайтед. Це мінус. А от для них. Право центр. На лінію. Стоїм, стоїм. Оп. І далі.
форсируй ним, не бросайся. Право, право забегание, право забегание. Лево, лево, лево. От тут один одному завадили і Любомир, і Євген. Тільки ж вийшли. Хорошо. Ні, Тьом. Коробєв. Любомир. Кидай, па! Ось мені здається, ідеальна мить для передачі була втрачена. Зараз. Центр ігрок! Центр ігрок! Тёмочка, пробивай, ну всё. Через 5 минут выйду, да? Смотри, всем тяжело сделать, но конечно принять, и потом я тяжело посмотрю. Дайте. Все, так все. А что вы тут пробите все? Чего? А, ну вам. На последнем. 5 минут. Штрафной, штрафной там будет. Там штрафной был. Штрафной. Киев Юнайтед, 3 фолы. Сюда. На рулю, на рулю, на рулю! Сань, чуть-чуть поднимай. Воробьев. Не бросайся забирать, он водится. Да, он контролирует мяч, он ничего не делает. Игорь, выше, Игорек, уже выше. Стой, ну на своей встречай. Уже, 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 Игорь, уже! Умница! Давай, да, давай, давай, вот тут. Шире, шире там будет. Ты вещи, Сереж! Хорошо, видимо. Набирай, набирай, Серый, набирай! Ромашко! 2-1, 2-2! Хорош, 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 Сергій! Удар є від Сергія Кузьмаренка. Сели, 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 на свою! Але не такий він сильний. Цей удар об'єктивно. Сери вище! Ігор, Ігор! Давай, давай, поміняйся, поміняйся. Я ж тільки вийшов. Заявочка, Білород. Заявка. Вдвоєм, вдвоєм міняйтесь, вдвоєм міняйтесь. Туда, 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 туда! Можно, можно ведь, можно? Туда, повыше, повыше! Сережу надо поменять. Ворона, яку швидкість демонструє ворона, Микола? Первый, ты как? Проси, проси! Понимо! Просто, просто, просто! Ай-яй-яй! Умница! Дайте мяч, пожалуйста. 4, да? 4, 0, 3, 4. Меняем, я меняю. Время, время, остановите. Стоит, стоит, стоит. Мой, мой, мой. Давай, давай, Колечка, ножки работают, друже. Черковский. Чередник. Колечка, да. Хорош, Вадим! Туда, туда, на столба, туда! Коль, давай, давай! Коль, глубже! Влад, туда, мяч туда, нагружаем туда! Вот! Почти гол! Було б красиво! Найкрасивіший автогол цього сезону міг бути тільки що. Стоп, спокійно! Пробей ворота нормально! На лінію пускай! 5, проси! Сань, подойди ближче! Один решай! Хороший! Небезпечно, да, наступив на м'яч, Едуард. Все, Саня є, Саня є. Я теж готовий, що Коль!
Ниже, ниже, парни, ниже. Ниже, ниже. Надо гол! Добить. Ниже, Сань, ниже. Ниже, Саня, дышай! Бобер, садись! Бобер, давай на сменочку, дружище, давай! Есть смена, парни, на нашу смену, рыгните. Я побрал. Саня, уже центр, Сань! Саня, уже центр! Хорош! Санечка, внимание, Саня, дружище, внимание! Пятером, пацаны, пятером! Сань, Саня, решай! Все! Хорош, Саня! Сачок, Сань, Бобер! Смена, смена! Сань, давай! Бобер, поменяй! Еще один, еще! Ниже! Да, но бить надо, поворот. Ром, пацаны! Серега, сойди кровца, право! Право! Пацаны, пятеро! Ромбом! Выше, Сереж, выше, кинь вратаря, выше! Тём, не бросайся, Тём, не бросайся! Буц! Ось уже и пятый повноценный. Это наш другой. Был у вас, это элементарно. Витя, один. Ты что, с огорода приехал? Атлант, заявочка. Фол в нас, друзья. Там мяч, мяч. Все, не спорь. Тёма, Тёма, не надо спорить, Тёма. Мяч тоже. Скилл фолить. Серый ниже, серый. Ниже. Перед мячем. Перед мячем. Вот так. Дячок. Чарковський. Не хочуть чемпіони програвати завершальну гру цього сезону літнього, весняно-літнього, правильніше буду сказати. Дячок. Тьома! Ниже! На свою! Добегай, Игорек, добегай! Игорь, ниже, ниже, ниже! Игорь, ниже! Саме Віктор Воробьов вводив цей м'яч, тому не можна йому було робити дотики. Товариш суддя, жовте! Товариш суддя, за відкидку м'яча. За відкидку м'яча, жовтий, не було тільки що? Він так що не відкинув м'яч? Ні, давай, давай. Це ж правило. Мене ви не пожаліли, коли я неправильно помінявся. Дали красу. Сергій, назад, Сергій, 10 секунд. Все, друзі, це перемога Скілу, але чемпіонство Київ Юнайтеда. Дякую, що були з нами.